На місцеві вибори підемо, голосувати обов'язково будемо. Так відповіли усі без винятку опитані ужгородці. Вже й мають свої політичні позиції. Більшість підтримуватиме своїх рідних представників. Рідне Закарпаття, так. Тому що хотілося б, щоб вже здесь щось теж і змінило, щоб вже було краще, і дороги були краще, і як-то був би вже порядок. Добра партія. Нашим закарпатцям. Моя позиція нашим закарпатським. Тому що регіон специфічний, хочеться, щоб знали специфіку регіону. Я ще не розбирався, хто представляє кого. Я, скоріше за все, голосуватиму за конкретних персонажів, персоналії, скоріше за місцевих. То щоб, як кажуть, хазяїни були у нашій області наші, не чужі. Щоб, як коли ти будинок будуєш, то теж хочеш у ньому сама газдувати, не щоб тобі хтось там газдував другий у твоєму будинку. Так і наші. Щоб в нашому Закарпатті теж наші хазяїни були. Експерти підтвердили, у топ-двійці лідерів цьогорічних місцевих перегонів краю – це провладна партія та місцева закарпатська партія «Рідне Закарпаття». Рідне Закарпаття як політичну силу, так, то вона, власне, сформована 4 мажоритарними депутатами з 6 в Закарпатській області, які ще рік тому назад отримали перемогу на своїх мажоритарних округах, а це, можна сказати сміливо, це переважна більшість Закарпатської області, так, якщо говорити і по площі, і по населенню. Тому саме ці 4 нардепи, які створили політичну партію, вони залишили ще за собою от той електорат, який за них голосував, так, вони залишили за собою ці робочі штаби, які ще рік тому назад були сформовані. Якщо їм вдасться вдало сформувати команду, вдало сформувати ефективну роботу своїх штабів, то вони будуть одні з лідерів, будемо казати, перегонів. З таким потенціалом, каже політолог, є чималі шанси здобути перемогу на всіх рівнях – від ОТГ до обласної ради.